На Волині триває авіавакцинація диких тварин. Антиген проти сказу звірів розкидають по всій області із 3 літаків. Загальний обсяг – понад 400 тисяч доз. Вакцинують за кошти Євросоюзу. Вакцина складається із смакових речовин. Таких вакцин у кожному ящику 160. Їх завантажують у літаки перед кожним відправленням, залежно від тривалості маршруту. У середині приманки – блістер з антитілами. Коли звір його прокушує, препарат, який запобігає захворюванню на сказ, потрапляє в організм. Це рівноцінно, що зробити ін'єкцію. Вакцина діє на протязі 2-3 годин, смоктується, а імунітет виробляється десь на 14-й день. Результати показали, що як наслідок вакцинації дикої фауни по Україні, кількість випадків знизилася від 10 до 20%. Вакцинація диких тварин – програма Євросоюзу, щоб не допустити хворобу на його територію. Поширюючи вакцину двічі на рік протягом 5 років, розвинені держави позбулися сказу серед звірів на своїй території. І щоб не допустити його знову, вкладають гроші в боротьбу із інфекцією у сусідніх державах. У 2016 році було 67 випадків сказу, у 2017 було 48, у 2018 – 22. На сьогоднішній день ми маємо один випадок, 9 випадків захворювання тварин сказом. І враховуючи те, що ми проводимо імунізацію диких м'ясоїдних тварин, то по червоній лисиці, яка є основним джерелом передачі збудника сказу, також статистика зменшується. Розкидають капсули через встановлений у літаках барабан. Повинно бути 25 штук на кілометр квадратний. Це спеціальна машинка, яка обладнана GPS-ом. Значить, принцип дії її роботи – закидається сюди вакцина в барабан, включається кнопка запуску. Це спеціальний комп'ютер для того, щоб оператор міг контролювати кількість скиду в залежності від швидкості літака і так далі, щоб міг контролювати, щоб відповідна доза падала. Перед кожним вильотом – контрольний технічний огляд літака. У всіх пілотів свій окремий маршрут. Карта завантажена в планшет. Аеродром вильота тут у нас знаходиться. Маршрут проложений. От ми йдемо мимо Коваля до свого маршруту. Маршрут, ось він у нас. Сигнал про траєкторію руху надходить у Берлін. Представники організації, які фінансують програму, контролюють, чи всі польоти здійснено без порушень. В середньому маршрути по 750 кілометрів – це десь 5 годин польоту. Висота – от 300 метрів і вище, в залежності від погодних умов. Ну, швидкість – 160 кілометрів на годину. Востаннє авіавакцинацію на Волині робили позаторік восени. 2018-го до зими не встигли. Ветеринари і єгері говорять про результат. 4-5, навіть 6 років назад, от коли був початок цієї вакцинації, тоді набагато більше було випадків тварин диких, які приходили в населені пункти, в двори навіть у території були закриті, що нападали на курей, на собак. І були, навіть були випадок на корову, нападали серед білого дня, яка була теж прив'язана біля будинку недалеко. Зараз менше випадків, набагато менше. Тварини, які спожили цю вакцину, вони будуть вже вакциновані і вони наказом протягом року не будуть хворіти. І якщо вони навіть будуть забігати на територію домашніх господарств, вони збудника інфекції не передають. І таким чином тварини, які знаходяться і на пасовищі, тварини, які утримуються біля на власних подвір'ях, вони при контакті з лисицями, вони не будуть заражатися на сказ. Якщо капсула впаде у чиємусь господарстві і її з'їсть домашня тварина, це теж захистить її від сказу. Фахівці кажуть, вакцина повністю натуральна і безпечна для людей. Аби ефект відчути сповна, такі польоти мають виконувати двічі на рік. Наступний етап планують восени.